Історія Миколи Бійця схожа на сотні інших. Він хотів на схід, не воювати, хотів відстоювати свою Україну. Ту, в яку вірив і на яку сподівався. Бо багато хто тобі не називає АТО, я не знаю, що таке АТО, це є війна. Знайомтеся щотижня в ефірі Волинського телебачення та на радіо Луцьк із новою життєвою історією. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Нам болить ваша біда. Завжди до вас і з добром у серці.